Ну, а детальніше про необхідність легалізації медичного канабісу, а також про медичну доктрину президента, поговоримо зараз із Віктором Ляшком. Міністр охорони здоров'я України доєднується до нашого ефіру. Пане міністре, пане Вікторе, вітаю вас. Вітаю, бажаю міцного здоров'я. Навзаєм. Рада планує на найближчому засіданні розглянути законопроект про медичний канабіс. Наскільки це необхідно зараз, ну і як це може допомогти при лікуванні? Це необхідно, і я закликаю народних депутатів підтримати даний законопроект, оскільки цей законопроект був внесений саме урядом України за ініціативи Міністерства охорони здоров'я ще в минулому році. Цей законопроект дозволить нам запустити обіг лікарських засобів, наголошую, які розробляються з матеріалу, який добувається з рослин канабісу. Тому все буде правильно врегульовано, і обіг цих лікарських препаратів буде також регулюватись в країні, як і обіг інших лікарських засобів сьогодні є в країні, і буде відпускатися сугубо за рецептами для тих, хто їх потребує. А їх потребує величезна кількість сьогодні пацієнтів, які не мають, наприклад, препаратів або аналогів препаратів для знеболення. І це стосується як і людей, які були травмовані, в тому числі травмовані внаслідок терористичних дій Російської Федерації, а також і ті люди, які живуть з онкологічними хворобами, і там, де вже сьогодні лікарські засоби для лікування цієї онкологічної хвороби не можуть допомогти, і ми повинні допомогти людині достойно жити, а не терпіти цей біль. І ці препарати, які сьогодні вже мають доказову базу, зареєстровані в 56 країнах світу, можуть спокійно і повинні спокійно використовуватись в Україні без будь-якого остраху того, що це нелегальний обіг, що це за це можуть накарати або притягнути до кримінальної відповідальності. Дозвольте мені посилити сенс. Тобто ми правильно всі з глядачами розуміємо, що система контролю вже існує. У нас в аптеках продаються препарати, наприклад, антибіотики. Вони продаються за рецептом. І це буде так само. В нас в аптеках продаються препарати з наркотичною дією значно серйозніші за ті препарати, які сьогодні там сформував хтось міф, що саме препарати на основі канабіноїдів там будуть визивати велике звикання. Тому врегульовано все питання по відпуску за рецептами з чітким контролем за цими препаратами, хто їх виписав, де відпустили, і взагалі жодних проблем немає. Саме про це ми говоримо, про те, що є певні лікарські засоби, які будуть відпускатися саме під жорстким рецептурним контролем, а є препарати, які вже в 56 країнах світу, і на основі даних, які були прийняті на попередніх міжнародних конференціях з обігу наркотичних лікарських засобів, взагалі виведені з списку наркотичних препаратів, оскільки є чіткі доведені наукові дані про те, що ці препарати не визивають звикання. Пане міністре, буквально 2 хвилини залишається. Україна має створити найсильнішу в Європі галузь реабілітації. Про таке, зокрема, йдеться в українській доктрині президента. Якщо ми говоримо про фізичну реабілітацію наших захисників, про що саме йдеться? Це якісь нові центри, чи їх облаштовують на базі чинних? І чи мають вони бути, наприклад, в кожній області, чи лише там в великих містах? Дякую за запитання. Дякую президенту України, що він вчергове наголосив на важливості фізичної реабілітації в нашій країні, але він говорив ще і про психологічну реабілітацію, що також вкрай важливо. Коли ми говоримо про фізичну реабілітацію, ми чітко розуміємо, що це будуть і нові центри, і це будуть і реабілітаційні відділення в існуючих лікарнях. Ми взяли за зразок систему ізраїльську по підходах по кількості ліжок і кількості спеціалістів, які нам потрібні в країні для реабілітації. Оцінили їхній соціальний догляд, врахували наш соціальний догляд, бачимо, що ми не витягуємо, тому додали ще певні коефіцієнти. Зараз ми в Україні вийшли на те, що нам потрібно 7 тисяч ліжок реабілітаційних в системі охорони здоров'я, які дозволять забезпечити ту потребу в фізичній реабілітації, яка в нас існує. В подальшому провели певні дискусії. Ми розуміємо, що нам потрібно 6 спеціалізованих центрів, які будуть і будуватись, і які вже є. Якщо які є, то це ми говоримо, що в нас є львівський кластер, наприклад, Superhumans, Unbroken і ДП Галичина, які вже сьогодні проводять реабілітацію. В Києві ми побудуємо новий інноваційний
медичний реабілітаційний центр. Зараз розробляємо на нього медичне завдання, і ми хочемо, щоб там працювали наші медики, наші реабілітологи, які сьогодні воюють в Збройних силах України, які будуть повертатися з перемогою в мирне життя, і тут ми їм можемо запропонувати навіть місце подальшого працевлаштування. Окремо буде 5 реабілітаційних центрів системи Міністерства оборони, і плюс ми говоримо про те, що ми до 1 липня завершили якраз госпітальну мережу в себе, визначили кластерні лікарні. Таких лікарень у нас 136, і в цих 136 лікарнях, як мінімум, повинно бути сформовано від 30 до 60 реабілітаційних ліжок. Це не значить, що все це буде будуватись, оскільки сьогодні вже в більшості кластерних, так званих кластерних лікарень, працюють реабілітаційні відділення. Ми маємо позику Світового банку, з якою працюємо для того, щоб ці реабілітаційні відділення дооснастити необхідним обладнанням для проведення фізичної реабілітації. Окремо працюємо для того, щоб змінити візуальний вигляд реабілітаційних відділень, привести їх до євростандартів і до нових державних будівельних норм, які запрацювали в країні з 1 березня. Ну і окремо працюємо з освітянами для того, щоб ті стандарти, які ми вже позатверджували на рівні Міністерства освіти і науки, були імплементовані в навчальні програми, тобто у всіх вузах викладалися саме за цими стандартами роботу, і щоб студенти, які завершують навчання, приходили уже в існуючі реабілітаційні центри і отримували там досвід. І цей виклик, який в нас сьогодні є, можна з впевненістю сказати, що коли ми його все завершимо, то в нас буде найкраща система реабілітації в європейському регіоні, так точно. Буквально останнє уточнення. Психологічна реабілітація, ви про неї згадали, і це важливий аспект, вона буде здійснюватися там же, на базі тих же центрів, так? Давайте, психологічна реабілітація – це не тільки медична складова, це більш широке поняття. І ми працюємо тут в рамках ініціативи першої леді, всеукраїнської програми ментального здоров'я, яка охоплює і дітей, і дорослих, і військовослужбовців, і тих, хто в тилу сьогодні допомагає нам здобувати свою перемогу. І вона охоплює більш такі широкі масштаби. Вона охоплює як медичних працівників, зокрема, в нас вже запущено на базі сімейних лікарів, які пройшли курс Всесвітньої організації охорони здоров'я MHGAP, що дозволяє їм при зверненні людей до них з питаннями якимось по фізичному здоров'ю виявляти проблеми в психічному здоров'ю і допомагати їх вирішувати. За нашими розрахунками, 80% проблем, з якими люди звертаються до сімейного лікаря по психічному здоров'ю, сімейний лікар зможе вирішити. Якщо він не зможе вирішити їх, він перенаправляє їх далі по маршруту пацієнта на амбулаторний етап, де його буде приймати психіатр. Окремо Міністерство соціальної політики створює центри життєстійкості, в яких люди можуть отримати консультації психолога в майбутньому. Міністерство ветеранів запускає помічника ветерана, який буде працювати, в тому числі і розумітиме, і діагностуватиме, чи потрібна людині психологічна підтримка. І якщо сама людина звертається за психологічною підтримкою до помічника ветерана, то він знає, куди перенаправити, щоб людині надали кваліфіковану, безоплатну психологічну допомогу. І окреме питання, ще яким займається Міністерство молоді і спорту, це фізкультурно-спортивна психологічна реабілітація, яка також допомагає вирішувати ряд питань. Є такі ж самі психологи, які проходять навчання в системі освіти. І окреме питання – це працевлаштування, тобто це сфера Міністерства економіки і фонду зайнятості, для того, щоб і там психологи були і допомагали вирішувати проблеми. І таким чином ми парасолькою накриваємо всі сфери і всіх людей в Україні, для того, щоб зменшити наслідки російської агресії на психоемоційний стан українців. Пане міністре, я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваш час і за цю розмову. Це Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.